про гнів Божий. І я хочу прочитати два вірші, це 8 і 9 вірш, де говориться такі слова. Осії 11 розділ, 8 і 9 вірш. Як мені залишити тебе, Єфреме? Як видати тебе, Ізраїлю? Хіба можу я вчинити з тобою так, як з Адмою допустити те, що сталося з Цевоїмом? Моє серце перевертається в мені, і я сповнений милосердя. Я не зроблю за спонуканням мого гніву, не зможу цілковити знищити Єфрема, адже я Бог, а не людина, і пробуваю посеред тебе як святий, тому не війду у гніві в місто. Друзі, сьогодні я, роздумовуючи над цим словом, це якби Господь утішив мене і укріпив через це слово, оскільки, знову ж таки, можливо, дивлячись на ті події, які відбуваються в Україні, і не тільки в Україні, коли хочеться очікувати, хочеться побачити, коли в цих обставинах люди, щоб люди все більше звертались до Господа. Зокрема, чиновники, вельможі. Це як є такий, ми бачимо в Біблії, в історії розповідається, як один із шляхів, коли Господь якби неймовірним чином дарував перемогу, коли весь народ звертався до Господа, зокрема і царів. І десь у мене є теж такі, чи можливо були очікування, що через ці важкі обставини я зможу бачити теж певні зрушення в сторону Бога. Але дивлячись, можливо, той знову-таки інформаційний простір, дивлячись, як реагує влада, да, на ті чи інші обставини, можливо, на перемоги, кому вони приписуються, Бог не згадується. Десь, да, серед солдатів, хто там на полі бою, я вірю, що там хлопці особливо згадують про Господа. Але отак публічно серед високопосадовців цього немає. І десь я засмучувався, і смута мене якби накривали, як сам був трішки чиновником. І очікую, що саме, можливо, через такий шлях Господь явить спасіння. Але я дякую Господу, що його милість і його спасіння, як ми тут прочитали, воно залежить не від людей, а воно залежить від нього. І тут говориться про Ізраїль, який постійно відступав, падав, але меч не приходив, але Бог все рівно по своєму великому милосердя, не із-за того, що Ізраїль заслуговував, а тому, що Бог милостивий, і він хоче милувати. Він навертав своє серце, він, як тут сказано, не дозволяв поступати у гніві своєму, тобто по справедливості. А Господь вибирав милість. І тут теж в Осії Господь говорить, що його милість, вона підноситься над судом. То, друзі, я хотів, щоб, можливо, ми теж, хтось, можливо, переживає якісь певні події, теж якісь проходить випробування, дивлячись на те, що є, і, здавалось би, можливо, немає якоїсь особливої надії, то хочу сказати, що надія, вона залежить не від нас, не від Зеленського, не від там, хто там ще, Байдена, Путіна. Наша надія залежить від Господа, і нам необхідно продовжувати дивитись на нього, уповати на нього, на його милосердя. І я вірю, що Господь явить свою милість. Тому, з вашого дозволу, я хочу помолитися, знову ж таки, щоб ми, як народ Божий, відводили свій погляд від проблем, від обставин, скажімо, відводили свій погляд і очікування на спасіння з горизонталі на вертикаль. Так як у пустелі із своїх ран, із тих укусів, підводили погляд на піднесеного мідного змія, який є прообразом Ісуса Христа. То будемо, друзі, молитися.
вірити, довіряти і очікувати перемогу дійсно від Господа, Його великого милосердя. Молимося. Дорогий Отче Небесний, я благословляю Твоє ім'я і я поклоняюсь перед Тобою. Я дякую, Господи, що Ти показуєш велике своє милосердя. Навіть у Старому заповіті близько 60 разів, Господи, Ти відкриваєш і говориш про те, що Ти хочеш милості, а не жертви. Те, що Ти хочеш милувати, а не судити, бо Ти Бог милостивий і любиш людей. І особливо ця любов, вона проявилася через Сина Твого Ісуса Христа. Прости, Господи, коли ми не довіряємо, коли ми засмучуємося, коли в нас не вистачає віри, і ми опускаємо свої руки, свої плечі, і дивимося на обставини, дивимося на інформації, які нас оточують, і приходять якісь іздихання. Боже, допоможи нам, як народу Божому, піднімати свій погляд до Тебе і продовжувати вірувати, і продовжувати очікувати, продовжувати будувати відносини з Тобою, бо Ти Бог милостивий. Допоможи нам пізнати Тебе, Господи, як Бога милостива, як того Бога, чия милість вона підноситься над судом, і ми хочемо побачити цю милість, і ми просимо, Боже, щоб ця милість піднеслася над Україною, щоб Ти не до кінця гнівався, і щоб Ти проявив своє велике милосердя, бо Ти Бог добрий. Я прошу благослови кожного з брата і сестру, в кого руки опустилися, і подай сили підняти свій погляд до Тебе, до Господа, відкуди приходить допомога і допомога наша від Господа. Дякуємо Тобі, дорогий Ісус, поклоняємося перед Тобою. Не залиш без милості, щоб ім'я Твоє прославилось, і ми прославили Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З миром Божим. Мир вам, дорогі брати і сестри, всі, хто приєдналися сьогодні до цієї молитви вечірньої. Я бажаю з вами також поділитись Словом Божим і щоб ми з вами молились далі. Ви знаєте, думка, яку я хочу поділитись, я вірю, що це поклав Господь на серце. Вчора я молився і просто під час молитви, в процесі молитви, прийшло ось таке слово, по молитві їх захиталось місце. І я так собі записав це зразу, бо це було вже пізно, і залишив. Думаю, вже на наступний день пороздумаю. І ось я хочу поділитись, друзі, цим текстом. По молитві їх захиталось місце. Це Дії апостолів, 4 розділ, з 23 вірша. Знаєте, друзі, я хотів би сказати, що якийсь час назад, можливо, півроку, більше, рік назад, Господь учив таким речам в особистій молитві. Коли я відчував великий тиск внутрішній. От приходить тиск, є поняття духовного тиску. Приходить переживання, тривога, от воно несподівано, іначе з'являється, не якось неочікувано. Буває, є причина на це. І воно настільки сильне стає, що воно переповняє тебе. Ти відчуваєш, ти пробуєш відволіктись, зайнятися чимось іншим. Но це просто тримає тебе, і ти не можеш змахнути. І що я робив? Я починав молитись. Я починав молитись мовами, духом. Сповідувати обітування, сповідувати силу імені Ісуса, крові Ісуса. І ось отака відбувалась боротьба. І я відчував, як надзвичайним чином це залишало. Божий Дух витісняв те, що наповнювало, скажімо, мене. Оте негативне. Божий Дух витісняв. Я хотів би з вами разом зачитати цей текст, друзі. Дії апостолів, 4 розділ. 23 вірш. Перед цим тут описується, що Петра і Іоанна схопили,
І Синедріон, правителі, священники, вся еліта і, скажімо, Верховний суд їх покарали і суворо заборонили. І почались такі, скажімо, переслідування на церкву ранню. І подивіться, яка реакція, деякий урок, те, що я побачив. 23 вірш, 4 розділ. Коли ж їх відпустили, вони прийшли до своїх і повідомили про все, що їм говорили первосвященники і старішини. Вони ж, вислухавши, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: «Владико, ти Бог, який створив небо і землю, і море, і все, що в них, який сказав через Духа Святого устами батька нашого Давида, раба твого, для чого обурились язичники, і народи замислили марне. Повстали царі землі, і зібрались правителі разом проти Господа і проти Христа Його. Бо воістину зібрались в цьому місці на святого Сина Твого, Ісуса, якого Ти помазав, Ірод, і Понтій Пілат із язичниками, і народом ізраїльським, щоб зробити те, чому визначили відбутися рука Твоя і воля Твоя. І нині, Господи, поглянь на їхні погрози, і дай Твоїм рабам з усією сміливістю говорити Слово Твоє. І простягнувши руку Твоє на зцілення, здійснення знамен і чудес ім'ям Святого Сина Твого Ісуса. І за їхньою молитвою захиталося місце, в якому вони зібрались. І всі були сповнені Святого Духа і говорили Слово Боже зі сміливістю». Ось, друзі, цей весь текст. І ви знаєте, почався смуток, переживання, що буде далі, погрози, життя, служіння, сім'я, робота. Все стало під питанням в певній мірі, почалися переслідування. І ми бачимо реакцію церкви. Перше, вони однодушно молились до Бога. Це перше, з чого має розпочинатися. Буває, знаєте, з інших різних речей. Буває, ми перше приймаємо рішення вже самі в чомусь. Буває, комусь ми там телефонуємо просто з друзями, що ти скажеш. Перше, вони моляться. Це перший момент. Вони називають владика Господі. Вони визнають владу Божу над всім. Друге, цікаво, що вони в молитві починають опиратись, цитувати, сповідувати, будувати свою віру на слові. Це дуже важливо. Знаєте, молитва, вона теж може піти не тим напрямком. Я це переживав в своєму житті. Коли я тільки щось там прошу, чи я зациклився на чомусь, чи я от униваю, і така в мене молитва. Ну от, я відчуваю, що навіть той самий дух, який був, от буває, він на молитву переходить, і немає результату, і молитва не дає прорива. Потрібне слово. В молитві потрібно опиратись на слово. Сповідувати його, проголошувати якісь обітування, те, що нам кладе Бог. І от вони цитують Псалом 2. Говорять, да, ти попереджував, що піднімуться на Господа, на Месію, царі, князі. І тут написано слово «метуться». Цікаво, це слово значить буквально в перекладі, це як кінь, який фиркає, гарцює, і якого треба приборкати. От народи. І це виглядає страшно. Щось, можливо, наповнять почало і цих людей, які побачили, що далі буде з нами. Знаєте, друзі, але щоб витіснити те, що в нас наповняє, страх, сумнів, ті емоції чи той тиск, треба чимсь наповнитись іншим. І тут слово не чимсь, а конкретно Святим Духом. І тоді він витісняє з нашого сосуда інше. Я маю цей маленький досвід, зовсім такий скромний, але маленький особистий, коли це витісняло. Я пробував по-іншому, просто ентузіазмом, просто відволіктись, просто якось знайти, якось по-іншому заспокоїтись. Буває ні. Настільки це атаки і тиск, потрібна молитва, проголошення слова. І знаєте, друзі, цікаво, що вони далі, яка їхня молитва в чому?
Вони не просять: Господи, ріши наші питання, покарай отих людей, розправся з ними. А їхній акцент молитви на себе: Боже, поможи нам залишитись, ну, як сказати, в нормі чи в строю. Поможи, щоб це нас не вибило. От акцент внутрішня спочатку перемога. Буває, ми часто робимо акцент в молитві зразу рішити ту ситуацію. І ми дивимося, а що там з правителями, а що там з первосвященниками? О, Бог туди вже там, може, їх покарав, може, вони вже захворіли. Ну, вибачте, я так трошки це по-простому говорю. Але тут вони моляться: Боже, дай нам сміливістю далі служити, жити. Дай нам залишитися в дусі, в формі. Дай, щоб це нас не вибило з колії. Цікаво, друзі, що відповідь, перше всього, приходить тут внутрішня. Бог не відповів. Як прийшла відповідь? Вона не прийшла в формі, як би, можливо, сьогодні багато моляться. От конкретно: Боже, вступись, покарай, піди в дім пересвященника, торкнись тих старішин, заборони їм і так далі. Відповідь прийшла в їхній дух спочатку. Написано, вони сповнилися, забігає наперед, сповнились духа. Говорили слово з дерзновінням, це сміливістю. Вони, не було страха, прийшла перемога, прийшла віра, надія. Ось цікаво, як приходить відповідь деколи від Бога. І коли ми чекаємо інше, ми можемо не розпізнати, що Бог відповідає нам. Нам треба навчитись читати ось ці такі внутрішні знаки. Друзі, от давайте глянемо далі. От в мене було питання, для кого це знамено, друзі, було? І захиталось місце, де вони знаходились. Подумайте про це. Яка користь від цього? Скажіть, от практично. Таке знамено надзвичайне, я розумію. Захитався дім первосвященника. І вони йому сказали: слухай, Бог тебе торкнеться. Захитався дім первосвященника. Да. Захитався там зал, де зібралися Синедріон. По їхньому слову. Оце, ну, це по-нашому, це по-моєму ефекти. Ну просто вони моляться. Я не знаю, скільки їх було, вся церква, не вся церква. І захиталось місце. Для чого цей внутрішній знак? Внутрішній. Цьому ніхто не повірив би, це не побачили зовнішні люди. Це було знамено чисто для них. Для чого це було? Знаєте, вчора прийшло мені це в серце, це слово. По молитві їх захиталось місце. Бог дещо дає для нас, щоб укріпилась наша віра. Це перше всього. Бог спочатку працює над нашим серцем, чи міняє всі обставини навколо. Це починається з нас. І нам треба навчитись. Я знаю, що ви це знаєте, але треба нам звертати увагу, що в нашій молитві, коли ми молимося, оце називається захиталось місце. Що це? Ти відчув спокій. Тобі прийшло слово, текст. Ти просто загорілась в тобі. Прийшла віра. Пішов страх. Прийшла, навпаки, впевненість. От щось Бог таке дає. Те, що тобі дає основу спочатку. І після цього написано, вони сповнились духом і почали говорити слово сміливістю. Друзі, від переповнення серця говорять уста. Не можна говорити сміливо, не можна говорити «я вірю», «я надіюсь», «я там уповаю», «я спокійний». Це просто слова, якщо нема наповнення духом. От тут я побачив такий рецепт, друзі. Знаєте, слово «сміливістю». От Бог їм дав дещо. І ця перемога прийшла на рівні їхнього духа. І це вплинуло на їхнє життя служіння. Я не знаю, як на первосвященників, старішин. Не описано це, але вони змінилися від молитви. Ось оцей аспект, мені здається, дуже важливий, дорогі мої. Як ви думаєте? Що нам треба звертати увагу, коли ми молимося в ситуації, в нужді, що Бог в нас робить?
що Бог зараз захитав і дав тобі особисто якісь підтвердження. Знаєте, сміливістю, друзі, це не значить, що люди не бояться ніколи. Сміливість – це перемогти страх. Помітьте це собі, цю думку. Сміливість – це перемогти страх. Ти можеш схилитись на коліна в страсі за якусь ситуацію, але ти можеш встати сміливий. Це перемога приходить над страхом. Це не значить, ти такий весь час по життю. Це не просто якась людська риса. Це те, що від наповнення духом. Щоб пішло одне, одні думки, їх треба наповнити Словом Божим, обітуванням. Щоб пішло емоції, переживання, вплив якийсь духовний, треба наповнити іншим. Друзі, відповідь спочатку прийшла на рівні духа. Затряслась. Земля захиталась, сповнились, почали говорити слово з дерзновінням. Знаєте, місце захиталось, щоб зробити цих людей непохитними. Сказав колись один чоловік, що це місце захиталось, щоб зробити людей непохитними. Тому, друзі, моя думка, ми будемо йти до молитви, я підсумую. Я підсумую. Знаєте, ми молимось. Ми молимось, ми сповідуємо Слово, ми стаємо на Слово, ми проголошуємо це обітування. Ми наповняємося Духом, і тоді видавлюється те, що в нас негативне, а наповнює Божественне, те, що нам потрібне. І вони просили перш за все, Господи, не розберись там священиком, не ріши все в моєму житті, щоб все було суперкомфортно, Боже. Дай нам сміливість. Знаєте, моя молитва сьогодні про це. Я потребую цього. Дай нам, Боже, сміливість. В ситуації, де ми живемо, в обставинах, які відбуваються. Дай нам сміливість, Господи. І навчи нас в молитві з тобою переживати, коли захиталось місце. Це якийсь знак, який дає Бог для тебе особисто. Але це свідоцтво. Бог всім дав їм поняття, я з вами. Я міг би захитати Єрусалим, я міг би захитати дім пересвященника, я міг би захитати доми старішин, но я не, чомусь так не роблю, але я показав тобі, що я це можу. Щоб внутрішньо в тебе все рівно була ося впевненість і сміливість. Він може, дорогі брати і сестри, захитати те, що ми хочемо. Але спочатку він захитає для нас, щоб наша віра вона укріпилась. Відчувай це в молитві. Відчувай, що це приходить. Де ти відчуваєш, Бог дав мені знак. Мир наповнив. Віра приходить. Слово зараз мені прийшло в мій дух. Обітування якесь сплило. От берися за ці речі. А далі Господь і втручається. Але спочатку перемога. Відповідь приходить на рівні духа. Дорогі мої, ми будемо молитись. Я хотів би, щоб ми молились за це. Скажемо перше, щоб Бог давав народу своєму ось оці такі внутрішні підтвердження в молитві. Щоб ми наповнялись духом. Тільки так, друзі, ми зможемо отримувати інше. Надію, уповання, спокій. Наповнялись духом. Щоб Бог давав нам певні якісь такі внутрішні підтвердження. Ми навчились це розпізнавати. Ми будемо молитись за нашу країну, ми будемо молитись за церкву, ми помолимося, зараз трошки так і хворіють, за хворих, щоб Бог оздоровлював, за неспасенних. Будемо молитись, друзі, за це. Тому я вас запрошую до молитви, давайте ми підемо в молитві. Наш великий Господь, владика наш, Господи, ти володар всього, наш Господь. І ми сьогодні у молитві єднання. Ми сьогодні кличемо до Тебе. Боже, Ти чуєш, Ти бачиш, як м'ятуться народи. Ти чуєш те, що проголошується, те, що говориться, те, що навколо нас, Боже наш. І ми визнаємо, що це деколи лякає нас, засмучує наш дух. Приходить, можливо, тривога, страх. Господь наш. Але ми, Господь, на Тебе уповаємо, на Твоє Слово,
на Твоє обітування, на Дух Святий, який з нами, на те, що Ти сказав, ми в Твоїх руках, все в Твоїй владі. Ти турбуєшся за нас, Ти наш Отець, Ти наш пастир добрий, Боже наш, слава Тобі, слава Тобі. І ми, Господь, навчай нас, і ми сьогодні це виливаємо в молитві. Боже наш, ми просимо, заступись, ми просимо, захисти наш дух, захисти наш розум. Боже, навчай нас, Господь, в молитві це виливати. Навчай нас, Господь, і поможи нам наповнитись духом, щоб приходило Твоє, і йшло це наше, і навіть буває демонічне, Господи, те, що атакує. Щоб наповнялось Духом Твоїм. І тоді надзвичайно приходить дещо. Надія, віра, мир. Замість відчаю, страху. Те, що може просто скавати це ярмо. Боже, нехай Твій Дух це ламає. Нехай перше всього перемога, відповіді на наші потреби приходять в нашому дусі. Приходить доторк від Тебе. Коли ми відчуваємо, Господь з нами. Господь чує, і Господь діє в мені і буде діяти далі в цій ситуації, за яку я молюсь. Мій Господь, навчай нас, Господь, бути уважними, навчай нас відчувати, коли ти для нас хитаєш місце, коли ти дещо проговорюєш в молитві. Боже мій, поможи нам в молитві просто опиратись на Слово Твоє, згадувати обітниці, цитувати їх, проголошувати. Це допомагає іти цей молитвою більш такої віри, вперед, уповання, надії, мій Боже. І написано, вони сповнились духом і почали говорити слово з сміливістю. Боже наш, наповнюй нас духом, наповнюй нас духом, обнови це в нас. Дай нам це розуміти, кожен переживати на своєму рівні, але це наповнення, цей доторк, коли написано, щось відбулося і далі. Вони говорять слово сміливістю, тому що це вже в серце прийшло, це в дух прийшло, це не тільки на словах, воно вже піднялося від наповнення. Мій Боже мій, я молю Тебе за кожного, хто сьогодні з нами в цій молитві, хто буде далі дивитись цю молитву. Боже, торкнися, торкнись Твоєї сили, наповнюй, нехай Твоя надія, уповання приходить більш і більш. Боже наш, ми просимо Тебе за сім'ї, доми наші. Нехай покров і милость Твоя буде святої крові. Ми просимо Тебе, укріпи, Господь, в нуждах, потребах, зціли, хто хворіє, в ім'я Ісуса Христа. Нехай неміч вона залишить в ім'я Ісуса Христа. І нехай восстановлення приходить. Боже наш, ми просимо, даруй мир в домах, в сім'ях. Боже, спасай неспасенних в наших домах. В ім'я Ісуса Христа, в наших родинах, мій Господь Боже, я молю Тебе за сферу матеріальну, фінансову, яви Твою вірність, покажи Твою славу в цій сфері, хто переживає виклик, кризу, трудність, яви Твою милість, Ти лише випробуйте мене і в цій сфері, підтримай, допоможи, мій Господь, Боже, благослови церкву Фавор. Благослови, збудовуй, обновлюй, оживляй, ми на милість Твою уповаємо. Боже наш, молимося за край нас і землю нашу. Помилуй, Господь, вступись. Боже наш, дякуємо, що до цього місця допоміг і зберіг. Дякуємо за милості і свідоцтва, які бачимо вже, мій Господь. Але працюй далі, звершуй, Господь. Ти розпочинаєш і завершиш, мій Господь. Нехай ім'я Твоє прославиться, возвеличиться. Помилуй воїнів, помилуй тих, хто ув'язнені в полоні. Помилуй ранених, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Дай мудрості Твій страх і пізнання Тебе для уряду, влади, для військових, керівництва, Господь. Відкривайся, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Боже мій, Боже, ми на Тебе уповаємо. Ми Тобі довіряємося. Ми славимо Тебе і благословляємо Твоє святе ім'я. Будь прославлений і возвеличений. Наш великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Богу, друзі, оголошення наше, це молитва 19.00 четвер, молитва і піс по можливості. Неділя 12.00 служіння на Жмаченка, запрошуємо всіх. Тому, друзі, через неділю будемо мати День подяки.
Рясних вам благословень, з Господом, тримайтесь, миру вашим серцям. Господь з нами. Еммануїл, друзі, Господь з нами. Амінь.